інституту і наше сьогоднішнє зібрання. Я повністю погоджуюсь з Олегом Петровичем, правильно зроблені акценти. Взагалі, вільні економічні зони – один з ключових інструментів економічного розвитку за досвідом інших країн, які вирвалися вперед і суттєво збільшили ВВП на душу населення. Тобто один з головних інструментів, тому що Горбачовці не будують голими руками. Да? Тобто можна скільки завгодно розповідати інвесторам про свою інвестиційну привабливість, да? Там, вписувати що завгодно в Конституцію буде завгодно, але якщо ти не пропонуєш інвестиційно привабливих умов, да? Ну, ти, значить, програєш конкуренцію за робочі місця, за інвестиції, за ринки. І СЕС – це якраз дуже потужний інструмент, як цього вигравати. Да? Безумовно, дуже серйозний був удар по, скажімо, такій репутаційній, по СЕС, який продовжується ще планерський до сих пір, пов'язаний з нелегальною діяльністю однієї СЕС в Україні. Да? Але досвід, і якщо економічно проаналізувати, показує, що, по суті, якщо прибрати СЕС Донбас, да, тобто взяти всі інші, в тому числі Закарпаття, то середній мультиплікатор податковий коефіцієнт склав 5,4. Тобто понад 5 гривень надійшли до бюджету на кожну гривню тих преференцій, які були надані цим учасникам цих спеціальних економічних зон. Да, тобто, і Закарпаття якраз є однією з найбільш ефективних з них. Якщо говорити про, ну, я може не буду нікого переконувати, тому що мені здається, ми тут всі однодумці, і ми підготували якісні матеріали, да, для нашого сьогоднішнього засідання. Я поділюся з вами просто таким практичним баченням з парламенту, да, тобто яка поточна ситуація, яка перспектива, да, як можна було би практично запровадити механізм СЕС, це можна робити, в якому вигляді, да? Значить, і в цих оцінках я можу спиратися на невеличкий, але все-таки практичний досвід просування законодавства про індустріальні парки. Да? Коли я тільки прийшов в парламент, то однією з ініціатив, яку принципово пропонували наша команда радикальної партії і наші однодумці з різних фракцій і груп, які підтримують такий індустріальний шлях розвитку, це були індустріальні парки. І ми тут дуже вдячні якраз і Федерації роботодавців, тому що їх план модернізації теж робив один з головних акцентів на цьому інструменті. Але коли я почав озвучувати парламенті, ну, на мене, знаєте, не просто там коси дивилися, да? Мені казали, що, значить, ну, це взагалі, це неможливо, це неправильно, це там протекціонізм, це відстоювання інтересів олігархів, це все, що завгодно. І про це навіть соромилося не то, що підписувати такий законопроект, навіть це вслух казати. Да? І за 4 роки в парламенті ми не лише розробили якісний законопроект, який узгодили з виробниками, з роботодавцями, з промисловцями, ми примудрилися прийняти його в першому читанні, переконати уряд включити ці законопроекти в топ-35 пріоритетів. Тобто Володимир Гройсман презентував ці топ-35 ініціатив, які він вважає пріоритетними, які визначені пріоритетними для уряду, то індустріальні парки – це 2 законопроекти, які входять до цих 35 ініціатив. І повірте, це було дуже непросто, це дуже довгий шлях, і неможливо пройти там не за 2 місяці, навіть як показала практика, навіть за 2 роки. Да? Тобто 4 роки, і поточний статус у нас такий, да? Що ми, безумовно, ми отримали шалену критику на наші ініціативи і жорстку позицію Міжнародного валютного фонду, і, значить, неоліберали підписували там меморандум з МВФ в Україні, взагалі там цьому заборону. Да? Там, чітко прямо під індустріальні парки, так само, до речі, як і під експортно-кредитне агентство, закон, про який ми все-таки провели, і президент його підписав. Тобто, і через оці всі шалені перепони і рух, по суті, проти мейнстріму, да, нам сьогодні вдалося вийти в таку точку, що Комітет з питань податкової і митної політики погодив до другого читання прийняття законопроекту про індустріальні парки, там 2 законопроекти, один податковий, другий митний, прийняття в цілому. Да? І це стало можливим завдяки дуже щільній нашій співпраці якраз з роботодавцями, промисловцями, підприємцями і дуже великій підтримці мерів, губернаторів
і виробничих галузевих асоціацій з усієї країни. Тобто, по суті, ми оцією спільною роботою, тим, що ми спільно з ними були архітекторами цього законодавства, ми вийшли на такий результат, коли ця підтримка вона дозволила нам пройти профільний комітет. Ну, депутати знають, що таке пройти профільний комітет на друге читання. Да? Це вже дуже така висока стадія готовності. Тому зараз вже те, що стримує, це найвища воля, значить, політична воля першої особи країни, да? Ми розуміємо, про що мова. Значить, і от якщо говорити про той пакет стимулів, які ми заклали туди, які вдалося провести, значить, нам на комітеті, да? Це звільнення на 5 років від податку на прибуток, на наступні 5 років половинна ставка по податку на прибуток. Це звільнення від імпортного мита на все виробниче обладнання. Це розстрочка на 5 років на все виробниче обладнання від імпортного розстрочка імпортного ПДВ. До речі, нам вдалося по всій країні провести двохрічну розстрочку по імпортному ПДВ. Вдалося дотиснути прем'єра практично в прямому сенсі цього слова. Ми пропонували відміну ПДВ. Потім, значить, 3 роки, але зійшлися як компроміс, тому що знову всі проти, всі не наважуються, всі так далі. Тобто, і зараз ця, до речі, норма працює, вона вже за нею інвестовано вже понад 1 мільярд гривень за перші 7 місяців роботи. Це, звісно, мізер в порівнянні з тим, що треба, але це краще, ніж нуль, який був там, коли цього закону цього не було. Да? Трошки споплюжили порядок. Порядок споплюжили, будемо виправляти. Тут було б дивно, якщо б все прийняли на ура і зробили ідеально. Але це все одно прорив, тому що є прецеденти, тепер є за що чіплятися. От ми кажемо, цей набір стимулів, значить, прибутковий податок, да? Тобто 50, на 5 років звільнення, потім 50% на наступні 5 років, звільнення від імпортного мита, розстрочка імпортного ПДВ на 5 років, вже провели звільнення від ПВО внеску в інфраструктуру, тобто це вже норма є діюча. Да? Тобто, в принципі, це той набір, який з одного боку є революцією в порівнянні з тим, що тими умовами, які діють в країні, да? Тобто таких інвестиційних стимулів в поточному законодавстві їх, ну, просто немає. Да? Значить, якщо порівнювати це з умовами, які діють в індустріальних парках, там і, скажімо, все з інших країн, там і Туреччини, да? Там і інших, Польщі, і інших наших сусідів, то, безумовно, це не революція, це тільки намагання підтягнутися до їх рівня. Да? Тому це така революція. Я згоден, що нам потрібно тут зробити стрибок, тому що інакше ми будемо 100 років там Польщу нас заганяти, варіантів немає. Да? Для чого я вам це розповідаю? Да? Для того, щоб ми з вами просто зрозуміли, наскільки важливим є оцей перший підготовчий етап розробки такої дуже якісної законодавчої ініціативи, її комплексної адвокації, да, і часу, який має пройти для того, щоб змінити ставлення. Тому що внесення будь-якої ініціативи, якщо до того немає там готовності, якщо слабкі автори, якщо немає такої базового цього ядра, да, воно не має жодних шансів. Да. Я вам причому хочу сказати, що оці 4 роки, да, тобто хтось каже, як це може там закон за 4 роки не провести, да? От він з'явився. Да? Ми точно не останні по законодавчій ефективності. Да? Олег Валерійович №1, я №2 в парламенті за кількістю проведених законів за цю каденцію. Причому найбільш яскраво, там ліс-кругляк, заборона експорту, да? Там, розстрочка імпортного ПДВ, да? Тобто зняття всіх податків з електромобілів, да? Тобто, енергосервісні контракти, тобто тих, що всі казали, да неможливо це прийняти. Це просто ви нам розповідаєте, це популізм, цього не буде. Да? Прийнято, підписано, діє. Да? Щось прийнято, підписано, ще не діє, як експортно-кредитне агентство, але теж буде діяти. Да? Тобто, я до чого, що супер така спрямована і ефективна робота, і навіть за 4 роки, от тільки ще як там 90%, да? Тобто, тому що все одно от, це фінальне прийняття, воно стримується. Да? Тому я вважаю, що Україні потрібні і індустріальні парки, і СЕЗи, і інші інструменти стимулювання промисловості. Кожен з цих інструментів має свої особливості, свою специфіку. До речі, я теж поділюся з практичного кейсу, завдяки чому нам вдалося все-таки пройти оцей шлях по індустріальним паркам до тієї стадії, де ми знаходимося. Чого ми його зберегли, незважаючи на шалений тиск, з боку МВФ, да, і такої позиції, да, там
перших осіб країни не дуже на підтримку і так далі. Завдяки чому вдалося? Тому що ми заклали конфігурацію цю в індустріальні парки, за якою стимулюючи ці преференції інвестиційні, вони розповсюджуються лише на грінфілди або на закинуті браунфілди. Тобто, якщо ми беремо якесь діюче виробництво, да, там не можна отримати преференції. Тобто ти не можеш на діючий завод надягнути індустріальний парк і сказати, от тепер там будуть преференції. Ні. Це може стосуватись лише ділянки, де або нема заводу, або колись був зруйнований, там є залишки інфраструктури. Тобто ключове, про що казав Олег Петрович, що не можна втратити те, чого немає. Да? Я, до речі, зустрічався з заступником міністра фінансів США, коли в нас був такий найбільший супротив, да? І він підтримав, він каже, а чого у вас там, ну, проти індустріальних парків, там і ваш Мінфін, і все. Я кажу, ну от кажуть, будуть бюджетні втрати. Да? Він каже, ти їм скажи, як Клінтон казав Арафату, would you choose half of something or all of nothing? Тобто ти обереш половину від чогось або все від нічого. Да? Тобто це якраз наша ситуація. Тому це перше. Друге, індустріальні парки виключно розповсюджується цей режим на промислову діяльність і на наукові дослідження. Тобто там не можна видобувати корисні копалини і там не можна виробляти товари, ну скажімо, ані тютюн, ані горілку, ані... Тобто там є певні виключення. Це розповсюджується на практично всі види виробництва, але окрім цих підакцизних. Да? Третє, це чітка вимога щодо легальної зайнятості, тому що мінімальна заробітна платня, там середня заробітна платня в парку має бути не менше 3 мінімалок. Ну, тобто, мовно кажучи, якщо там інвестор платить заробітну платню меншою 13 тисяч гривень, да, то ну, на які податкові стимули він хоче розраховувати. Да? Тобто навіщо він взагалі потрібен державі, якщо він не тягне середню заробітну платню по країні догори. Да? Тому нас багато за це критикували, що це дискримінація, мовляв, і так далі, але ми переконані, що це як мінімум того, що має бути. Да? От, і вимога щодо робочих місць, мінімум 30 робочих місць, бо теж ми не хочемо, щоб в індустріальних парках був там одна-дві людини, оболонки, які сидять там, займаються якимись там речами. Да? Тобто, і це те, завдяки чому нам все-таки вдалося переказувати, тому що ми чітко показали, що тут взагалі неможливо отримати бюджетний втрат. Тому що ти або інструмент працює, і він приносить додаткові податкові надходження, да? Або якщо він по якихось причинах там імплементації не злітає, то держава нічого не втрачає. Тобто це в цьому. Іде може йде шагом плюс, або ну, невеличкий плюс, да? Тобто, але в будь-якому разі не в мінус. Оце є принциповим. Да? Що стосується законодавства по СЕЗам, да? Значить, те, що я побачив, дуже такий фаховий у вас аналіз підготовлений інститутом, і будемо раді отримувати від вас таку інформацію вхідну на майбутнє. От, ну, можу поділитися з вами, як голова профільного комітету, ми розглядали багато таких законопроєктів по СЕЗам, там дійсно спільні проблеми, ті, на яких ви наголосили. Да? По-перше, це порядок створення, порушення порядку створення СЕЗ, да? Тому що за законом ініціатива належить там уряду, да? А не народним депутатам. І тому, коли вносять нардепи про законопроекти про створення окремих СЕЗ, то вони заздалегідь приречені. Да? Друге, це дуже низький, як правило, рівень виконання цих законопроєктів, тому що вони змішують там зміни до податкового кодексу, до іншого законодавства, це в одному. Тобто це те, що одразу ставить блок, і навіть там нема поля для дискусії, вони не мають жодного шансу, да, на проходження. Третє, це те, що ці СЕЗи, вони носять характер такої масштабної дуже території, да, і при цьому не містять жодної концентрації на певних видах діяльності. Тобто, по суті, мова йде про не то, що ризик, а про гарантію розмивання податкової бази. Тобто, якщо створювати все в такому варіанті, яких от багато людей у Верховній Раді пропонували, да, то це просто взяти якусь там область чи територію і на всі види діяльності там створити сенс. Ну, це абсурд, тому що, ну, вибачте, якщо ми там торгівлю, фінанси, там, послуги і так далі, ну до чого тут це? Да? То це неможливо. По-перше, це вбиває існуючу податкову базу, в нас і так з цим такі величезні проблеми. Да? По-друге, це не створює стимулів, не створює перепаду, да? Що промисловістю займатися вигідніше, ніж там торгівлею, видобутком корисних копалин і так далі. Да? Це ще одна причина. Ну і там знов-таки немає жодних зустрічних, там, скажімо, соціальних і інших зобов'язань, тому що, ну, знов-таки наголошую, та саме легальна зайнятість. Да? Бо зараз там модно і деякі підприємці там виступають за податок на виведений капітал, ну, але знову-таки, слухайте,
коли ми в індустріальних парках кажемо плати 30 робочих місць мінімум і зарплата там понад 13-14 тисяч гривень, да, то зрозуміло, що отримує держава, що отримує регіон, і тому мери підтримують, і тому ОТГ підтримують. Да. А тут просто зняти податки, сказати, вчора ви платили, сьогодні ми добрі не платіть. Ну так, ну це з позиції бізнесу це класно, але з позиції держави це безперспективно. І держава це ну так не залишить. Наступний крок буде підвищення або земельного податку, або інших податків. Тобто тут якби все одно має бути збережений баланс і ця якби фіскальна безпека. Да? Тому якщо от якби казати по СЕС, то я вважаю, що це має бути, можна от якраз провести законодавство про індустріальні парки, спертися на цю основу, посилити суттєво ті преференції, які передбачені, тому що все вони потужніші, да? Передбачити додаткові запобіжники, ну, наприклад, там зосередитися на промислово-експортних якраз СЕС, да? Чи, наприклад, туристичних, там, де от найбільш такі об'єктивні, очевидні позиції, да? Зосередитись тут, поліпшити законодавство, зробити пакетні зміни, які би дозволили оце базове законодавство поліпшити, да? І після цього вирушати цим шляхом. Да? Якщо ви мене спитали, коли це краще робити, да, то мені видається, що цей час до виборів краще присвятити максимальній євангелізації і залученню от таких виробників, асоціацій, да, експертів, публікаціям, виступам, зміні суспільної свідомості в цьому сенсі. Да. А в новій каденції спочатку варто цим займатися. Тому що якщо будь-що подавати зараз, ну це вже, знаєте, воно, по-перше, не пройде, по-друге, прийдуть нові люди і скажуть, що це злочинні попередники, тому ну, тут якби така кон'юнктура політична. Да? Ну, тобто, якщо якби, говорити по стратегії, то я думаю, що ми тут думці однозначно треба рухатись. Якщо говорити по тактиці, то є такі якби, внутрішні інсайти, там, скажімо, і поради, тому буду радий почути ваші думки. Я хотів би